Обласна територіальна виборча комісія поділила Тернопільщину на 6 територіальних виборчих округів, розповідає голова цієї комісії Галина Щегельська. Кременецький район визначений був першим територіальним виборчим округом, місто Тернопіль – округ номер 2. Тернопільський район був розподілений на 2 територіальні виборчі округи, 3 і 4. І Чортківський район розподілений теж на 2, 5 і 6 виборчі округи. У кожному виборчому окрузі Тернопільщини політичні партії могли висунути від 5 до 12 кандидатів. Тетяна Щегельська показує виборчий бюлетень. Відповідно до округу будуть відрізнятися кандидати по округах, однак спільного по 6 округах це буде те, що в нас є 13 партій. В бюлетені вам потрібно зробити 2 позначки. Отже, перша колонка – це місцева організація партії, нумерація якої визначена шляхом жеребкування. А друга колонка – це є партійні списки кандидатів відповідного виборчого округу. Отже, для того, щоб ваш голос був зарахований, вам необхідно зробити позначку лише в одному квадраті, обравши лише одну місцеву організацію партії. Якщо ви зробите 2 позначки чи більше, такий бюлетень буде вважатися недійсним і ваш голос не буде зарахованим. В другій колонці напроти партії, яка обрана вами, ви повинні обрати прізвище кандидата, за якого ви хочете проголосувати, і вписати в другу колонку номер кандидата, якого ви побачите напроти обраної партії. Отже, номер ви можете вписувати з нулем в першій колоності, можете описувати просто звичайно, не трафаретним способом, а в будь-який спосіб. Саме важливо, щоб це було зрозуміло і читабельно для членів дільничної виборчої комісії. За словами Тетяни Щегельської, за попередніми списками на Тернопільщині близько 804 тисяч виборців. Підрахувати голоси на виборчих дільницях мають до 29 жовтня. Потім передати протоколи з результатами до обласної комісії. До 3 листопада всі територіальні виборчі комісії повинні провести свої протоколи. Від 3 по 6 листопада, 6 листопада – це останній термін для обласної виборчої комісії для встановлення результату. Богдана Сарабун, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.